Літо на порозі, однак не всі цьому радіють. Саме в цю пору чимало людей страждають від нежиті, кон'юнктивіту та кашлю. І здебільшого звинувачують у цьому пух тополі. Утім, зазначають лікарі, алергію викликає насамперед цвітіння звичайної трави. Це та сама трава, що ми щороку бачимо на наших зелених газонах. Вона дає величезну кількість пилку, який викликає алергічні реакції, а не тополя. Тополя просто одночасно з травою теж пилкує, але через те, що в неї пилок важкий, великих розмірів, він не попадає в наші дихальні шляхи. Є й інші симптоми полінозу, на які людина може не зважати, а отже не підозрювати, що хворіє на сезонну алергію. До прикладу, синдром втоми. Людина погано себе почуває весь сезон, коли в повітрі є пилок, який попадає, весь сезон цвітіння. Весь час нема сил, не хочеться нічого робити, голова болить, печінка болить, нема настрою, непогано спить там, і так далі. Це всього-навсього може бути явище пилкової інтоксикації. Подолати ж полінос можна, утім, лише під наглядом алерголога. Протиалергійних препаратів сьогодні доволі багато, але тільки лікар, а не реклама, може визначити, які саме ліки можуть допомогти. Але більшість людей не звертається по допомогу, хоча знає, що ось щороку у них в певний місяць виникають явища кон'юнктивіту, нежиттю, першить в горлі, виникає кашель і навіть ускладнене дихання. Вони знають, що це алергія, а до лікаря не приходить. До початку сезону цвітіння доречний такий метод лікування, як алерговакцинація. Цей метод абсолютно безпечний, ні на що не впливає, немає ніякої небезпеки для людини, а ефективність дуже велика. Ті люди, хто отримують вакцинацію цілорічно, в сезон не мають жодних проблем, абсолютно здорові. Якщо не лікувати сезонну алергію, недалеко й до бронхіальної астми. Тому медики радять не гаяти часу і за найменших проявів цього захворювання завітати до фахівця.